Плохие полы были, душевые просто были в ужасном состоянии, стены были, штукатурка отлетела. Дитячий табір «Ювілейний» давно відлякував потенційних відвідувачів. Утім, тепер ніхто не скаже, що будівлі аж 40 років. Всередині все блищить, хоча на капітальний ремонт знадобилося менше місяця. Сроки були дуже зжаті. Даний об'єкт був зроблений за 20 робочих днів. Людям приходилось працювати круглосуточно. Завдяки старанням робітників тут усе змінилося немов від чарів. Старі меблі та брудні матраци вийшли на пенсію, даючи дорогу всьому новому. Зручні душові кабіни, водонагрівачі та м'які ліжка вже сьогодні радують дітей. У нас дуже гарні лампи, спальня дуже велика, дуже гарна, кроваті дуже удобні, м'янькі, подушечки, все хорошо у нас там. Велике перевтілення відбулося на кошти місцевої влади. Вона запевняє, готова на все заради дітей. І навіть зібрати кругленьку суму й у стислий термін завершити реконструкцію. Потрачено на ремонт 1,5 мільйона, із них 940 тисяч – це на будівельну, ремонтно-будівельні роботи, все інші на закупівлю обладнання, меблів і таке інше. І фінансування все було за рахунок місцевих бюджетів, тобі бюджет району і сільських рад. Тепер дітлахи миються гарячою водою та їдять з нового посуду. Та й це ще не все. Кажуть, ремонт продовжуватиметься і надалі, адже ще 4 корпуси табору потребують оновлення. Завершити їх планують вже до наступного сезону. Дар'я Дегтяр, Наталя Полякова, деталі.